життя, до майбутнього, яка приємною місією про передачу 500 апаратів, глюкометрів австрійської фірми для визначення цукру хворих на важкий діабет. Сьогодні за сприяння міського голови відбудеться передача Центру первинної медико-санітарної допомоги. Чому центру? А тому що ці хворі якраз є пацієнтами Центру первинної медико-санітарної допомоги. І сьогодні є нагода якраз таку акцію в цій лікарні, в третій лікарні, з якої почалося реформування первинної ланки нашої галузі. Отож, я до слова запрошую наших гостей. Борис.